Ви слухаєте Ukrainian Lessons Podcast. Це епізод 228. Українська поезія Дмитро Павличко. Два кольори. Привіт, це Анна Огойко І новий епізод подкасту Ukrainian Lessons Podcast. Подкасту для всіх, хто вивчає і любить українську мову. У нас триває. Цикл Українська поезія, де ми читаємо найкращі українські вірші різних авторів на різні теми, які перегукуються з українцями, так чи інакше відображають українську ментальність. Зокрема, ми вже говорили про такі притаманні українцям риси, як прагнення до свободи, боротьби. Незламність, також любов до природи і загалом романтичне кохання. І минулого разу ми розглядали гуманізм у творчості Василя Симоненка. А сьогодні пропоную звернути вашу увагу на один дуже-дуже популярний в Україні вірш, який також став піснею, цей вірш загалом про українську традицію, про Родинні традиції і, якщо конкретно, традиції вишивання в українській культурі це поезія Два кольори Дмитра Павличка. Відразу розповім трішки про автора. Дмитро Павличко народився на Західній Україні на Івано-Франківщині. Як бачите, у нас в циклі представлені автори з дуже різних регіонів України: це був і Донбас, і Полтавщина минулого разу, і Західна, і Центральна Україна. Насправді це показує, наскільки єдиною є українська література, попри те, що ці поети з дуже різних регіонів, не можна сказати, що їхня мова якось суттєво відрізняється. Так, от Дмитро Павличко навчався у Львові, і коли він був зовсім молодим, почалася Друга світова війна, і під кінець війни Дмитро Павличко перебував кілька місяців у складі УПА, це Українська повстанська армія. Хоча він не брав активної участі в бойових діях, все одно цей досвід дуже вплинув на його подальше життя. Далі, коли Дмитро Павличко вже став повноцінним письменником, поетом перекладачем, він не був одним із тих, хто заперечував радянську ідеологію та чинив якийсь великий протест. Ні, він намагався вижити, як і багато людей та письменників, поетів у ті часи, і, відповідно, Частина його творчості була спрямована на прославлення комуністичної партії Леніна. Тобто це такі твори на замовлення. Хоча, попри це, у творчості Павличка є і багато чудових творів поза політикою, також творів, які мають певну українську національну ідею. І ближче до незалежності України Павличко брав активну участь у розвитку. І національної ідеї. Він був одним із організаторів народного руху України. Народний рух це така політична сила на початку 90-х, яка просувала демократичні та українські національні ідеї у незалежній Україні. У Дмитра Павличка була така дуже інтелектуальна сім'я його дочка Соломія та внучка Богдана. Брали активну участь у розвитку українського книговидавництва та літературознавства, і загалом Дмитро Павличко був таким представником інтелектуальної еліти в Україні. І, на щастя, він прожив досить довге життя і помер минулого року у 2023 році. Тобто, фактично він побачив і реальність цієї нової війни якщо ви бажаєте ближче познайомитися із Дмитром Павличком, побачити його послухати, то рекомендую вам його інтерв'ю у формі такого досить великого документального фільму. Цей фільм є на Ютубі і називається Він Голос Епохи. Я залишу посилання на сторінці цього епізоду. І там, відповідно, весь цей фільм Дмитро Павличко розповідає про своє життя, про ті умови, у яких він жив, про Другу світову війну, СРСР, Незалежну Україну і так далі. А якщо говорити про найвідоміший твір Павличка, то це той вірш, який ми будемо сьогодні читати: два кольори. Насправді, навіть багато українців. Іноді думають, що цей твір це народна пісня, а не авторський вірш. Він досить схожий на фольклор, але насправді це така класична українська пісня, яка була написана Дмитром Павличком у 1965 році, насамперед, як вірш, а потім він також створив і свою версію пісні. Отже, перейдімо до словничка: це будуть слова. З поезії та їхній переклад. Повторюйте за мною. Збиратися. To get ready. Збиратися. І доконаний. Зібратися. Навесні. Інсprнг. Навесні. Незнаний. Unknown. One word. Незнаний. Шлях. Path, way. Шлях на шляху. Так. on the way. Сорочка. Shirt, Сорочка. Вишивати. вишити. To embroider. Вишивати. вишити. Нитки. Threads. Нитки. Ми вишиваємо нитками. Оба це форма обидва. Оба це більш поетичне слово. А обидва більш типове. Both. Обидва. Оба. Полотно. Cloth. Canvas. Полотно. Журба. Sorrow. Журба. Водити. To lead. Водити. Безвість. Unknown places. Безвість. Поріг. Threshold – Поріг. Переплітатися. Переплестися. To intertwine – Переплітатися. Переплестися. Шиття двіти. Шиття needlework, так від шити, шиття. Віяти війнути. To blow, usually about wind, вітер віє, the wind is blowing, або вітер війнув. The wind blew. так війнути це як один раз. Віяти війнути. Сивина – Grey hair. Сивий це grey only for hair when it gets grey. А сивина це іменник сивина. Згорточок або згорток. A roll. Something rolled up. Згорточок, згорток, наприклад, згорток тканини, a roll of cloth, згорток, згорточок. І вишитий це дієприкметник: Embroidered. Вишитий, вишита сорочка, вишитий. Рушник А зараз готові слухати поезію Дмитро Павличко Два кольори. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої. Два кольори оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплились, як мамине шиття, Мої сумні і радісні дороги. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні, як я збирався. Тут як означає коли. Можна вживати як у значенні коли. Як я збирався малим, коли я був ще малий, я збирався малим, коли я був малим, тобто в молодому віці збирався плюс інфінітив піти у світ. Я збирався що зробити? Піти у світ. Піти у світ це покинути рідний дім, почати доросле життя, поїхати далеко у світ, піти у світ. Це такий досить типовий фразеологізм. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, незнані шляхи. Тобто шляхи, які ти не знав раніше, незнаний, незнані шляхи. Тобто, поїхати кудись вперше. Я пішов у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені. Мати вишила кому? Мені давальний відмінок, що сорочку? Знахідний, мати вишила мені сорочку, тут саме це вишита сорочка, вишиванка. Вишила чим? Орудний відмінок червоними і чорними нитками. Це прикметники та іменник в орудному відмінку червоними і чорними нитками. Як я малим збирався навесні, піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Як бачите, тут створюємо ефект, певний певний поетичний ефект, за допомогою наголосу. Два кольори мої, два кольори, правильний наголос кольори, два кольори. Але тут, щоб утворити певну мелодію, ми змінюємо наголос, і це нормально. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Оба, тобто обидва. Обидва «Both». Оба на полотні. Полотно це як тканина, так? і в душі моя душа, in my soul, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, то або це любов, а чорне то або це журба. Журба це смуток, сум. Часто так говорять, що в українській літературі дуже багато журби. Тобто багато таких сумних мотивів. Журба це навіть такий популярний мем в інтернеті про щось сумне, можливо, якісь депресивні думки, які можуть бути притаманні українцям. Журба, два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мене водило в безвісті життя. Неправильний порядок слів. Правильно, буде життя водило мене в безвісті. Знову ж таки, безвість це невідомі місця. Пропасти безвісти, тобто пропасти без жодної новини. І безвісті це там, де немає новин, звідки, можливо, це невідомі місця. Так от. Життя водило мене у безвісті. Тобто він був у різних місцях, та, але я вертався на свої пороги. Я вертався до себе додому, на свої пороги. Тобто додому, до свого будинку, на поріг свого будинку. Для українців в українській мові ось цей образ поріг, пороги це дуже такий сильний. Образ threshold, так, поріг. Для нас поріг це символ дому, тобто вернутися на свій поріг до свого порогу. І далі переплились як мамине шиття, Мої сумні і радісні дороги. Протиставлення. Мої сумні і радісні дороги переплелись, так вони перемішались в, в, у вишивці. І загалом у житті переплились моменти суму і моменти радості, як мамине шиття. Порівнюємо із шиттям мами із вишивкою мами. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплились, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Мені війнула в очі сивина. Сивина війнула або дмухнула, як вітер мені в очі. Тобто я став старого віку, я став сивим, та я нічого не везу додому, я не везу нічого подвійне заперечення: додому. Нічого не везу, крім лиш горточок старого полотна. Тут слово має бути згорточок, з горточок старого полотна або тканини і вишите моє життя на ньому, і моє життя на цьому полотні вишите. Я забираю собою, вишите червоними і чорними нитками, тобто, у житті, як і на полотні, переплились щасливі моменти і моменти смутку. Мені війнула в очі сивина. Та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. І далі повтор два кольори мої два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Червоне і чорне. Очевидно, що тут у цій поезії дуже символічними є кольори. Коли ми читаємо цей вірш, насамперед ми думаємо про те, що чорний колір символізує журбу, смуток. Загалом в українській культурі чорний колір це зазвичай траур. Так? Ми одягаємо чорне на похорон, а червоний колір це щось. Веселе, гарне, але також насамперед це про любов, червоний колір символ любові в Україні. Крім того, у Радянському Союзі червоний колір це був символ комунізму, це був радянський прапор-червоний, тому цей колір, можна сказати, був дозволений у поезії, і тому цей вірш і став таким популярним. З іншого боку, можна подумати ще про те, що прапор. УПА Української повстанської армії має два кольори чорний і червоний. Це не перше, що спадає на думку, коли читаєш цей вірш, але якщо згадати про те, що Дмитро Павличко мав досвід в УПА, можливо, в цей вірш також закладена символіка цих кольорів: кольорів українського націоналістичного руху та армії УПА. Тут червоний і чорний колір не лише символічні, вони також мають буквальне значення типових кольорів вишиванки. Справді зараз досить часто ви можете побачити вишиванки вишиті червоними і чорними нитками, але насправді так було не завжди досить довгий час в різних регіонах України використовували дуже різні кольори для вишивання. І це не завжди були червоні і чорні нитки. Це просто зараз вони стали, можливо, найбільш традиційними, але колись більше було так, які нитки були у людей, такими вони і вишивали. Але загалом, ось ця вишита сорочка, процес вишивання є дуже важливими в цьому вірші для того, щоб передати ось цю ідею традиції, родини. Важливість батьків, матері. Загалом для українців, не можу сказати про всіх українців, але для багатьох, кого я знаю, родина це дуже важливий аспект, особливо та ідея, що сім'я це твій дім, це те місце, куди ти завжди можеш повернутися. Де тебе завжди чекають, де завжди буде однаково пахнути, де у тебе багато спогадів і де тебе люблять. Так от у своєму вірші Павличко передає таку неймовірну любов до, до своєї сім'ї, до своєї традиції, до вишиванки як символу цього, цього аспекту сім'ї. Ось ця сорочка, вишита сорочка, яку мати вишиває для сина, коли він вирушає у світ так, в дорогу, фактично син покидає рідний дім, і ось ця вишита сорочка або вишитий рушник, це символ прощання, можливо, з дитиною, коли вона починає доросле життя. Вишита сорочка, це вишиванка, але також вишитий рушник, який часто мати чи бабуся вишивають для дитини на весілля. Взагалі, вишивання це такий дуже медитативний, особливий, повільний процес. І я почула в іншому подкасті таку цікаву думку, це, до речі, також був епізод про вірш Два кольори, подкаст Перефарбований лис. Я залишу посилання для вас. Там прозвучала така ідея, що під час процесу вишивання сорочки чи рушника мати медитує і згадує про, можливо, те, як дитина росла, і готується до того, щоб відпустити дитину в доросле життя. І цей процес медитації під час вишивання допомагає їй якось підготуватися до такого важливого кроку. Тоді мати дарує рушник або сорочку для дитини, і це символ переходу в доросле життя, благословення матері своєї дитини. Такий дуже-дуже особливий момент. І ще цікаво, що у цій поезії чоловік-автор вирушає у доросле життя, а потім ми бачимо його уже в старості, коли у ньому вже війнула сивина, він повертається додому і нічого з собою не бере тільки одне: ось цю сорочку це вишите полотно. Тобто вишиванка як символ, це може бути вишиванка, а може бути щось інше, або просто сама ідея традиції та сім'ї це те, що з нами завжди. Те, що нас ніколи не покине, і що ми завжди зберігаємо з собою і возимо з собою, де б ми не були. Слухайте і повторюйте Дмитро Павличко. Два кольори. Як я малим збирався на весні, піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вийшла мені, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя. Та я вертався на свої пороги. Переплились, як мамине шиття. Мої сумні і радісні дороги мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна І вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні в душі моїй Оба. Два кольори мої. два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. А тепер слухайте ще раз вірш повністю. Дмитро Павличко. Два кольори. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої. Два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине шиття, Мої сумні і радісні дороги. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна. І вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, Оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Отже, сьогодні ми з вами читали та аналізували один із програмових українських віршів Два кольори Дмитра Павличка. Також я пораджу вам ще один коротенький вірш, який теж є в програмі для дітей українських. Це, мабуть, молодший вік, називається вірш Мрія. І ще раджу збірку інтимної поезії Дмитра Павличка Таємниця твого обличчя. Для тих, хто любить почитати ще більше про любов. А також хочу порекомендувати вам поезію іншого автора, який часто спадає на думку, коли ми говоримо про Дмитра Павличка, це інший поет тих самих часів, Андрій Малишко, який був другом Дмитра Павличка, і він також є автором вірша, який дуже схожий за своєю ідеєю на два кольори. Це вірш, пісня про рушник. Як бачите, у двох кольорах у нас була сорочка, а у пісні про рушник ми маємо рушник, про який я також сьогодні згадувала. Це теж символ традиції, і це теж не тільки вірш, а й пісня. Тому ви можете почитати або послухати в інтернеті. Я залишу посилання і назви всіх рекомендацій на сторінці епізоду slash episode 228. І там також буде інформація про те, як оформити преміум підписку на наші конспекти уроків. Я дуже сподіваюся, що вам подобається наша серія уроків про поезію. У нас залишилось два епізоди, мені насправді дуже цікаво готувати для вас ці уроки, бо я можу по-новому прочитати і осмислити ці. Класичні українські вірші, і дуже рада поділитися з вами любов'ю до української поезії та вічних тем в українській літературі та культурі. Пишіть мені, що ви думаєте про ці епізоди. Мені завжди цікаво чути від вас. Пишіть мені на e-mail або в нашій групі на Фейсбуці Ukrainian Learners Group. Бажаю вам всього найкращого, до наступного епізоду і слава героям!